Пане президенте, чи сумуєте ви за своїм минулим життям до президентства? І яким ви бачите його після? Навколо вас є люди, яких ви любите, товаришуєте, з якими пов'язані різні моменти життя. Моменти, які, коли ви згадуєте, у вас з'являється посмішка на обличчі або сльози. Різні моменти в житті. Життя, воно таке різне, тому ми його і любимо, тому що воно різне. І ця частина до президентства, я її люблю, і в цій частині мого життя було багато різних моментів, які викликали ті різні почуття, про які я вже сказав. Але скажу вам відверто, життя після, воно, моє відчуття, в 5 або в 10 разів довше. Таке відчуття від мого президентства, таке відчуття від війни, тому що дуже багато подій щоденно. Коли у тебе дуже багато подій щоденно, біжить час швидко, але відчуття, що проходить кожен день, проходить місяць, рік тощо. Тому сумувати нема часу просто. Іноді отак завдяки вашому запитанню згадую, і у мене почуття приємні. Ось, згадувати приємно. Людей тих пам'ятаю, люблю. Зараз інші виклики, інше життя, глобальні виклики і дуже важлива мета – перемогти. І я живу виключно цією емоцією, цією ціллю. У мене нема жодних цілей, і тому я не думаю, що буде після перемоги. Все, що до перемоги – це до. Все, що після, буде після. Головне – це цей час. Зараз вистояти всім нам. Дякую. Дякую. Пане президенте, якою ви бачите нашу державу у майбутньому після війни? Якою і ви? Найкращою? Ну, дивіться, я вважаю, що дійсно часи війни підіймають багато різних технологій, професій, і держава стає іншою щодо безпеки, щодо майбутнього. Країна в час війни, ми почали серйозні рухи в Євросоюз і НАТО, і в будь-якому випадку ми будемо в ЄС, ми будемо в Союзі безпековому. Надіюсь, що це буде одразу після війни. І принаймні ми все це будемо робити. А всі ці впливи, всі ці союзи дуже сильно змінюють тебе і змінюють державу. Тобто ти на рівні, ти не країна третього світу, про нас всі знають і поважають дуже сильно. Ми вийшли на рівень, я вважаю, високої поваги. Я вважаю, чесно, що ми такими і були дуже достойною державою. Просто нас не так помічали, якщо чесно. Це не дуже справедливо і дуже дороговартісно вийшло, бо війна – це висока вартість за те, щоб з тобою рахувався світ. Але тим не менш, треба себе так поводити, що ми країна потужна і рівноправна, і треба так себе вести по життю всім нам. Не думати, що ми якогось іншого сорту, не думати, якщо хтось в ЄС або в НАТО, що вони вищі за тебе рівні розума, досвіду. Ні, це не факт. Це неправда. Треба поважати себе, не ставитись вище за інших, ні, але як до рівних. І мені здається, саме таку країну ми з вами будуємо і точно побудуємо. Головне – відноситись до себе з великою повагою. Ти українець. Ти не гірше німця, поляка, француза, американця. Ти точно не гірше.